Жителька села Новогригорівка Любов приїжджає до будинку прибрати та полагодити дах, пошкоджений внаслідок прильотів російських снарядів. Ми виїхали в березні, не пам'ятаю якого, в 10-х числах, бо взагалі вже невозможно. У погребі сиділи, то хоч вилазили, можна було в хаті посидіти, а то взагалі і рішили, що та і діти, то з дітьми виїхали. Повернулися, як Херсон освободили, і можна було сюди заїхати. Ну, приїхали, ну, так хата, як стіни цілі, кришу подлатали, бо дірки, а так, так по хазяйству, звісно, сараю немає, не цей, о, ну, хата більш-менш ціла. Волонтери фонду «За мирне небо» привезли та безкоштовно встановили жінці буржуйку, аби та могла вже залишитися вдома. Зробили світло, хто тут проживає, ось цей підвели, кому треба, подводять світло. Не везде, ну стараються підвести. Цей в сусіді ось вже відколь живуть, цей теж підвели світло. О, газу нема в нас, газу не було, цей газу немає. Поки приїжджаємо, цей ось буржуйку, слава Богу, дали, та й будемо тут жити і ремонтувати, все хату до діла робити. Встановили буржуйку і Івану. Розповідає, будинок пошкоджений частково. Чоловік власноруч забив вікна та полагодив дах. Після встановлення пічки буржуйки зможе привезти додому жінку та дітей. Ми виїхали приблизно 19 березня, тому що вже почали дуже сильно стріляти. Вже було неможливо тут знаходитись. Люди намагаються відновити все, заводять живність, всю тварин, відгодовують собак і відбудовують свої будинки, щоб повернутися жити далі. Ну, обстрілом пошкодило димохід, тепер потрібна буржуйка. Іншу неможливо придумати. До села Новогригорівка повернули вже близько 40 людей. Більшість будинків в селищі зруйновані. Пічки буржуйки волонтери встановлюють тим, хто планує повернутися та проживати постійно. Зараз працюють фонд наш «За мирне небо» працює в селі Новогригорівка. Встановлюємо буржуйки в тих абонентів, які приїхали. Не всі, на жаль, повернулися, але ті, хто повернулися, всім встановлюємо. На даний момент по Миколаївській області встановлено понад 100 буржуйок. Плануємо ще двічі, постільки десь порядка 200 добавить. І на сьогоднішній день встановлено, Новогригорівці закінчуємо встановлення, десь 10-15, більше людей немає, і переїжджаємо в село Зоря. Встановлення буржуйок для місцевих безкоштовне, розповідає Олег. Погоджуємо місце встановлення з людьми, звичайно. Буржуйки передаємо безкоштовно, при можливості передаємо паливні матеріали, а також супутствуючі матеріали, супутні матеріали і встановлення, звісно, безкоштовно. Після встановлення пічок буржуйок в Новогригорівці волонтери працюватимуть в селі Зоря Шевченківської громади. Загалом в Миколаївській області планують встановити близько 300 буржуйок. Єлизавета Кротик, Суспільне новини, Миколаївщина.